Синевир – найбільше та найглибше високогірне озеро України. Давно відомий факт, що саме гарно для людського ока – це є поєднання гір, поєднання лісу і поєднання води. Власне, це у нас є на Синевирському озері. Плюс до того, що це є на висоті майже 1000 метрів над рівнем моря. Це один із самих екологічно чистих куточків на території українських Карпат і, напевно, на території всієї України. Озеро Синевир є такою туристичною мекою і родзинкою, таким туристичним магнітом для українських і іноземних туристів. Через озеро Синевир проходять майже всі туристичні маршрути, як пішохідні, так і автомобільні. Порівняно з минулорічними туристичними сезонами, зараз відвідувачів на озері майже немає. Тут можна обійти кругом озера за годинниковою стрілкою, як кажуть місцеві екскурсоводи, загадуючи бажання про кохання. Кажу, кого два кохання, біжить два рази кругом озера. Але у нас є єдина країна, єдина родина, єдине кохання на все життя. Тому ми озеро обходимо за годинниковою стрілкою, екологічною стежкою. По дорозі через три місточки зупиняємося біля скульптурної композиції «Синій вир». Там дуже гарний краєвид у нас виходить. Любителі пасивного відпочинку можуть покататися навколо озера на конях. На Закарпатті це круто, гарне повітря, озеро дуже чисте. Тільки що прокатали свого сина на конях. Нам чоловік, який займається цим, розповів дуже багато цікавих історій, які сюди люди приїжджали. Варто сюди приїхати, побачити це все і відчути такий природний кайф. Проте це місце зачаровує абсолютно кожного, хто любить природу. Хто знайде перевагу активного відпочинку, може сам, а може взяти місцевого провідника і піднятися на вершину гори Озірної. І звідти з висоти пташиного польоту озеро нагадує око. Острівець не наче зіниця, смереки пухкенькі не наче вії, а гладь озера як райдужна оболонка. А після цих усіх активних і не дуже активних дій на туристів на території Синевирського озера, тут можна попити яколиба, попити гарячий чай, тут можна купити натуральні трав'яні чаї, зібрані місцевими жителями навколо озера Синевир. Також місцеві жителі тут частують варенням з дикорослих ягід. І хід цього сезону – це варення із ялинових шишок. Цього року урожай був, він такий рубінового кольору, дуже смачний, пахне лісом і дуже поживний, і дуже корисний. Утворилося озеро, за даними науковців, внаслідок землетрусу – природної стихії. Озеро – це природнього походження, тобто з гори Красної зійшов дуже великий сув і створив природню греблю, де сходилися три струмочки, тобто в озеро падає три струмочки, випадає один. Це загальновідомі наукові факти. Але місцеві жителі мають іншу точку зору на утворення Синевирського озера. Загально всім відома легенда про бідну дівчинку, бідного пастуха Вира і дочку багатого графа, пана чи хазяїна Синь. Це легенди про нещасливе кохання. На жаль, у Карпатах у нас дуже є багато легенд таких про нещасливе кохання. Є легенда про морське око. А одна з таких інклюзивних, сучасних легенд, які вам можуть тут розповісти місцеві екскурсоводи, це легенда про русалку. Згідно легенди, на глибині озера живе русалка, яка дарує дівчатам красу і кохання. Варто зазначити, що водойма знаходиться на території природного заповідного фонду Національного природного парку Синевир. Тому купатися та ловити рибу в ньому заборонено. Ми приїхали з Запоріжжя, іменно з міста Запоріжжя. Нам дуже тут подобається природа, подобаються люди, які нас приймають тут. Ми дуже благодарні, дуже благодарні. Ну, что рассказать? Мы стараемся увидеть все достопримечательности, те, которые у вас есть. Вот, чтобы осталась в памяти у нас та прелесть, которая у вас здесь вокруг. В гору полезли, подивилися дзоти. Да. Ну, тяжко трохи. Ми вже не в тому віці, щоб далі йти. Так що ми вирішили вернутися, подивитися, тут ще музей ведмедів, подивитися, ну, що є ще тут полегше для нас. Пані Рая з чоловіком та онуком кажуть, покинути рідний дім змусила війна. Проте раді, що живі і мають можливість насолоджуватися тут чистою природою. Перехлеснула навіть ті емоції, які ми очікували. Хотілося б більше побачити. Да, да. Ну, зараз ми розуміємо, війна йде. Да.
Не до цього. Не до цього, так що що самі можемо, дивимось. Війна внесла свої корективи в життя українців, тому цього року туристичний сезон проходить не в такому форматі, як зазвичай. Проте люди з усієї країни приїздять сюди, щоб набратися сил та енергії, рухатися далі, жити та боротися.